Турнір з таеквондо відбувся в Івано-Франківську. У змагання взяли участь більше сотні спортсменів – місцеві та з різних куточків Прикарпаття. Змагалися у трьох видах програми – формальні вправи, спаринг та спецтехніка. Кращими таеквондистами турніру стали Станіслав Бунь, Максим Стасюк, Ліліана Мосюк та Євген Павлюк. Усі вони матимуть можливість представляти Івано-Франківщину на змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів.